Через те, що засуджені спілкувалися із захисниками, засідання розпочалося з 20-хвилинним запізненням. Судом було прийнято рішення розглядати справу з самого початку через відставку судді, який займався цією справою раніше. Прокурор прокуратури Одеської області зачитав обвинувальний акт. Розлуково обвинувачується в тому, що 28.03.2014 протягом часу судового засідання встановлено спільне з громадянином Російської Федерації Федоровим Євгеном Ігоровичем 83-го року народження та іншими встановленими особами, членами спільної організації «Одеська дружина», матеріали, відносно яких видано окреме провадження. Загальна кількість приблизно 15 осіб, діючи за попередньою змовою з ними, будучи одягнені в камуфлірну форму, маски, балаклави, тримаючи щити з написом «Слава Беркут» і ВВ, взаємодії з іншими несталовими особами з георгіївськими стрічками на фоні транспортних засобів з проблемами Російської Федерації. Після цього суддя Катерина Лагода запропонувала визначитися з порядком та обсягом дослідження доказів у справі. Адвокатка Ольга Балашова запропонувала спочатку дослідити письмові докази, а потім вислухати свідків. Я думаю, що навряд чи після того, як свідків допитають у суді, ми зможемо їх ще раз викликати для того, щоб поставити запитання відносно письмових доказів. І щоб сторона захисту не просила суд змінювати порядок дослідження доказів, тому я прошу встановити порядок. Спочатку письмові докази, потім свідки. Захисник Євгена Мефьодова Валентин Рибін назвав обвинувачення у бік підзахисного безпідставними. А що ви із акту та із реєстру теоретично можете винести? Те, що Євген Мефьодов, як і Сергій Долженков, обвинувачуються, тільки уявіть собі, у тому, що вони 28 березня 2014 року проїхалися до міста Миколаєва, там, де ми зараз знаходимося, і поклали квіти до пам'ятника героям-мольшанцям. Після наради суддя Катерина Лагода прийняла рішення подовжити термін тримання під вартою ще на 60 діб. Незважаючи на позицію невинуватості, переважаючи на увагу передбачення статті 5 Конвенції суду, прийшов до висновку про доведення субставини і виправдової передачі тримання інформації внутрішнього кордону та інфідового підвару. Тому, виходячи з положень статей 186, 187, 188, 337 КПК України, статті 5 і 6 Конвенції про захист прав і основоположних свобод, перерахуючи на незнайдені вищі ризики та обставини, які свідчать про найчинніші запобіжні заходи, не забезпечить належне виправдання обвинувачення під час судового розгляду та зважаючи на практику Європейського суду з прав людини, відповідно до якої суддя вирішення повинні забезпечити не тільки права підозрюваного обвинувачення, а й високі стандарти охорони закону суспільних прав та інтересів, забезпечення яких вимагає собі більшої суворості для цінців порушень цінності суспільства, суд приходить до висновку про доцільність проведення строку тримання міжнародного відповідного під вартою строком до 26 квітня 2019 року включно. Валентин Рибін говорить, суд порушує права Долженкова та Мефьодова. Хлопці знаходяться під вартою вже 5 років. Я хочу нагадати, що вони з травня 2014 року знаходяться під вартою. І дане кримінальне провадження цілком вказує на той факт, що їхні права порушуються. Наступне засідання у цій справі відбудеться 29 березня об 11 годині. Після цього слухання також заплановані на 15 та 23 квітня. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.